Називін. Не потрібно чекати, щоб дихати. Перший раунд має назву «Руки-ноги». Дуже люблю цей раунд. В нього починають зараз першими грати чоловіча команда. В них на руках є спеціальні лапи з літерами, а на ногах вони одягли стопи з літерами, в кожного по 4 літери. Завдяки ним, хлопці, ви будете відповідати на ті питання, які буду ставити я. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. Ну, але це я так сказала, це конкретно не вам, бо з цим капітаном то дуже, ну, така ситуація, давай, знаєте. Давай. Мені що є, ж запрошую давай. Вас до бар'єру. На цей раунд у вас 90 секунд. Проходьте, хлопці. Да. Так, пацани, слово починається з мене. Ага. Давай, ми вже розігрілись. Розігрілись? Так. Хлопці, час пішов. Ой, чий то стоїть. Кінь. У мене м'який знак кінця. Ка. М'який знак. Є фільм іншим словом. Що? Кіно. І. Кі. О, мене О в кінці. Є. У нього в голові вставляється нитка. Голка! Втора О! У мене А! Я в кінці! Ге, давай! Ге. Ки, де ки? А я, де ге, ки, я! Ти ки, а я шо? Хто ти тут? Голка! У кого ге? Голка! А ще раз питання. Я! У нього в голці вставляється нитка. А, в голці. А. Вушко! Вушко! Без цієї... Ми вообще не... Я запам'ятав. Я також тут. Ні, О! Ось сюди! У мене О! Боже, мої ви котики, ну це просто... Є! Теніс, бокс, футбол, одним словом. Спорт! Я пишу Р! Спорт! У мене П, С, П! Я пишу назад, пацани! Давай! Р! Є! А не О. Спорт! Кирил, у тебе О, на правій. Спорт! Є! Батьківщина українців, найкраща країна у світі. Україна! Україна! Україна, звісно, що Україна! У мене А! У мене А! Де ж? У тебе що? У, давайте Україну, треба знати, пацани! Н у мене! Ук! Україна! Є на А! Ук! У мене все правильно. Р! У мене! Давай туди, розтягуйся! Розтягуйся! І у тебе А, йди туди! Україна! Україна! Давай! Є! Ну, але непогано було. Нормально. Непогано. Кирилл, розтягни, скажи. Кирилл, красавчик. Спасибо. Ну, ти мій фаворит. Я тебе теж люблю. Ну що, давай, мама качка, виводь своїх каченяток. Можна? Можна. Точно можна? Давай. Слухайсь. Гуськом, струнко. Ой-ой-ой. Для повноти образу. Готові, да? Так, готові. Добре, час пішов. Найпопулярніший у світі американський ситком. Рос, Моніка, Чендлер. Друзі. Я роблю і останнє, дайте. Є. Спекотна пора року. Літо. Мене перша. Літо, є. Сленгова назва невдахи. Той, хто завжди програє. Лузер! Побачим. Я остання. А є у когось? Зи! Ау, дайте сюди! У мене є! Давай! Є. Місто в Чернівецькій області з фортецею. З фортецею, цей, там битва під, там була ще, під Чернівці. Там битва була, поляків розгромили наші. Боже, я не можу. Як називалося, там, де поляків розгромили? Наші, ну! Ну скажи, що вже! Болка! Болка! Хто? Болка! Кам'янець! Бомань, Кам'янець Подільський! Київ! Хотин! Котин є. Повстання, заколот, прояв непокори. Це ти для мене. Що це повстання, заколот? Улітка. Бун. Ой, блін, як жалко. Боже, я вважаю, такі зараз чоловіки. Кам'янець Подільський, Умань. Як можна було згадати тупо всю історію, але не згадати Хотин? Як? Пане суддя. Отже, чоловіки,
Власне, навіть попри всі негаразди з вушками і голками, ви склали 5 слів правильно. Але чесно вам скажу, я б вам не пробачив, якби ви не встигли скласти слово «Україна». Красиво, з сиреною, якісно, дякую. Пишаюсь. Дівчата! З історією і географією України у нас трошечки є проблемки. Треба підтягнути матеріальну частину. Ми на літературу готувались просто, а тут хоти ми не вже... Лесі Іванівно, так. Хочу вам комплімент зробити. Робіть. Не знімайте ті жовті ласти, вони вам так пасують під сукню. Дівчата, 4 складених слова. Хлопці, 5. Ну добре, тоді зрозуміло, чому стільки компліментів туди. Ну, дуже жалко, дуже жалко. Ну, якось. Пацани, зберіться! Синхронно! Мужики! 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 Що то пробіжало? То на бонусне питання побіжало. Доганяй, воно вже по ні, на поворот заходить. Ні, Лесь, це ти маєш його принести зараз. Я маю? Так. Якби не ця робота, то я б не читала. А так мушу, бо підписала той контракт. Бонусне запитання. Ми вже маємо на нього відповідь у відсотках, тому що проводимо опитування підписників нового каналу і просто наших респондентів. Ви маєте дати відповідь також у відсотках з похибкою плюс-мінус 10. Запитання звучить так. Скільки відсотків жінок просили чоловіка, який подобається тим жінкам, ну, так, допомогти, хоча насправді допомоги не потребували. Так, пацани, хто переустанавлював Windows? По-любому. Причому один раз навіть на Mac. Це коли краник не працює, да? Оце от історія. Так, а банки ото відкривати, да, теж було? Да, це саме сложне. Воно і не треба, і просто він подобається, вона ж типу закидує. Я такі відсотки, скільки я просто, щоб привернути увагу. Реально треба допомога, а ніхто не допомагає. Є такі відсотки? Ну, відсоток великий. Ну, я теж відсоток великий, це об'єктивно. Ти думаєш? Так. Хоч раз в житті. 65. А якщо? А якщо 70? 80. Окей, давай 68. Чи що, 69? А що 60? Давайте. Ух ти. Ми готові. Ми тут подумали. Так. 68%. 68%. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Зараз буду сміятися такого тихенько. Ха-ха-ха-ха. Ау! А ні, я не буду сміятися. Добрий день! Лесю, де твій сміх? Ну, можеш хоча б посміхнути. Я сказала, не буду сміяти. А посміхнутись? Ой. Так ви ведетеся на цю тему. Ми так просимо вас розводом шолохів. Боже, підкрути там кранчик. Ви сразу... Я так чоловіка і знайшла 8 років назад. Робоча схема. Ну. Боже, піду під павільйоном, є кран. Тут ж не все так буквально, ребятуля. Ну, що ви як маленькі? Ні, ну тоже давайте не виставляйте оце, як будто ми ведемося. Прийшла бабушка мама Ріка. Дайте нам шанс побути мужчинами. Ну, да. Хоча б шанс. Чоловіки, найголовніше ніколи не відмовляти дівчатам. Робіть їм щастя. Але наразі це вся гарна інформація для дівчат, бо в них нуль на рахунку, в чоловіків з бонусною 1000 гривень – 3000 гривень. Вітаю! А нам не треба. Отакий початок мені подобається. Так, так. Нормально, нормально. Все нормально. Все нормально.